Осінь 64-ї річниці визволення Бердичева від німецько-фашистських загарбників над площею Соборною лунали пісні воєнних років. Біля вічного вогню зібралася громадськість, військові та учнівська і студентська молодь міста. Ветерани Великої Вітчизняної війни, незважаючи на мороз, прийшли на урочистість. Ще й досі у пам'яті воїнів-визволителів бойові епізоди зими 44-го року. Тут оборонялись німецькі танки і... Нам, как пехоте, было очень тяжело вести бои. Нам рядом в наших рядах шли артиллеристы, корректировщики и сорокопятки. Очень помогали, гнали танки, мы за ними шли. Когда вошли в город, то увидели страшное злодеяние фашистов. Город был в руинах, а когда услышали, что 38 тысяч было расстреляно, замучено в тюрьмах, то вообще нас это поразило. И понятно, что мы с большей энергией продолжали наступательные бои для освобождения города. Міський голова Василь Мазур, який відкрив мітинг з нагоди 60-річчя визволення Бердичева від німецьких загарбників, назвав 5 січня днем перемоги для мешканців міста. Ветерани війни, каже він, наша совість та мужність і взірець патріотизму. Ті люди, які жили в місті Бердичеві, які живуть в місті Бердичеві, завжди будуть пам'ятати тих людей, які подарували це свято. І сьогодні, в день такого гарного свята, я хочу подякувати, низько вклонитися від цієї міської громади, від жителів міста, від молоді міста, ветеранам Великої Вітчизняної війни, які звільняли наше місто Бердичів. Побажати їм здоров'я міцного, побажати, щоб вони ще не один рік були разом з нами. І дуже добре, що вони є серед нас. Це приклад, вони показують приклад, як потрібно жити, як потрібно любити свою батьківщину. Хвилиною мовчання вшанували на мітингу пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної. На їхню честь пролунали залпи салюту. Ветеранів війни привітали керівництво 26-ї артбригади та представники партійних організацій міста. Віддаючи шану подвигу колишніх фронтовиків, їх поздоровила учнівська молодь. З концертною програмою виступили учасники художньої самодіяльності міського палацу культури та інші таланти Бердичева. Попри холоди, народний аматорський хор ветеранів війни та праці дарував свої пісні визволителям міста. Урочистим маршем перед учасниками мітингу пройшли військові 26-ї артилерійської бригади.